це найповніше, найдетальніше і наймасштабніше розслідування, яке Amnesty International зробила від початку війни в Україні, кажуть в самій організації. Хоча далеко не перше. Міжнародна амністія розслідувала і використання окупантами забороненої зброї в Харкові, і звірства у Київській області. Але атаці на Маріупольський драмтеатр присвятили найбільше часу та ресурсів. Експерти організації проаналізували фото та відео з місця події, супутникові знімки до та після нападу, дані з радарів для виявлення активності літаків, зібрали свідчення очевидців та уцілілих. Висновок міжнародної амністії безапеляційний. Росія свідомо пішла на вбивство цивільних і скоїла іще один військовий злочин. Театр ніяким чином за жодних обставин не був законною військовою ціллю. Тобто це був недвозначний цивільний об'єкт, який був наповнений людьми. Тобто там були сотні людей у момент атаки. Поряд із театром не було військової техніки, це не був військовий штаб. Чітко простежувалося, що ця будівля є цивільною. Вона відокремлена від інших об'єктів, які знаходяться поряд, величезною такою 100-метровою парковою зоною. Тобто це було добре видно з повітря. Був погожий ранок, тобто було абсолютно видно. Були чітко видні напис «Діти» з обох боків. Тобто складаючи всі ці фактори, можна сказати, що пілоти, очевидно, розуміли, що вони вражають, цілюють саме в цей об'єкт. Розслідувачі довели, що удару завдали саме російські військові з літаків-винищувачів. З'ясували, навіть які саме бомби здетонували у драмтеатрі. Це були 500-кілограмові ФАБ чи ОФАБ. Серед можливих версій нападу розглянули й участь українських збройних сил, зокрема розповсюджену Москвою інформацію про вибух зсередини, організований Азовом. Але ця теорія не знайшла жодного підтвердження. До того ж, в арсеналі ЗСУ немає снарядів такої потужності. І ще один із висновків дослідження – це менша кількість жертв удару. За даними правозахисників, багато людей покинули укриття напередодні через гуманітарні коридори. А ті, що залишилися за настановами волонтерів, розмістилися в безпечних місцях театру. Хоча назвати точну кількість правозахисникам не вдалося, але це точно не 600 і навіть 300 жертв, як повідомляли одразу, а значно менше. Наразі зібрані докази щодо мінімум 12 смертей, але іще чимало тіл не ідентифіковані. Це зовсім не применшує жахливості злочину, кажуть в міжнародній амністії. Результати цього дослідження вони передадуть до Міжнародного кримінального суду. Такі роботи мають серйозну вагу в міжнародній спільноті. Amnesty International – престижна та впливова організація, якій довіряють в усьому світі. Дослідження проводили не резиденти України. Тобто, за правилами організації, є от такі розслідування проводять іноземці, дослідники-іноземці, вони спеціально приїжджають в Україну для того, щоб не мати от певну ту упередженість, яку може мати, наприклад, можуть мати співробітники українського офісу. І дійсно, саме для цього, саме для того, щоб уникнути будь-яких варіацій і будь-яких можливих інтерпретувань і зробити об'єктивні висновки, були розглянуті всі можливі сценарії. В Amnesty International закликають провести ґрунтовне розслідування цієї атаки і притягнути усіх винних до відповідальності. І сподіваються, що результатами їхньої роботи скористаються і українські правоохоронці, і міжнародні прокурори. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».